В тишині не було, що не бачиш, коли прапор піднятий. А, хто знає? Ну, я знаю. Везе таке велике на собі, нічого аварійко, стоїть зараз повертати буде. Зараз десь сюди все, між машинами побачиш. Воно холодильник. Бачу? Я не бачу, що у нього аварійка, я бачу, що він щось Каприо? Так. Ауді чи сідає на свою машину. Мою машину треба тиснути, мамі тільки доторкається і дибки стає. А тут треба притиснути нормально. Що, почути тепло чи що? Ні, нормально, тут нормально. Я казав мамі, лише одну марку Альфі, я не кажу. Я вже дала її. Ти не з'їж, не жер. Не жер? Половину хотів? Покусав, покусав. Собака. А що собаки в Україні їла борщ? Того все, що не доїдала, то давала собакам. В селі жило. І який корм, які підігріпали, які ото, що не доїдали люди, там кості, суп мав вже почав портитись, їм давали і жили, як має бути. Ніхто не страдав. Ну, я пам'ятаю, коли після. Ти бачив? Тато. Я спитаю, за що він? Не бачив? Не бачив? Тато. Що? Не питайся нічого. Вдарив би тебе? Що? Таке буває. Буває? Бачиш? Часто! Отакі во ідіоти їздять на дорозі. По-перше, в зеркало не подивився. По-друге, не включив поворот. По-третє, вдарив би мене. О, добре, що в мене з лівої сторони машин не було. То я так от дьорнув рулем в ліву сторону. То ти перший побачив, а потім вже я. Бачиш, щось повертає. Ну воно не повертає, воно несеться.
Зараз тут дивлюся, як то буде. Ти окей? Чи ні? Денис, то життя! То життя! Ти тільки мамі не розказуй, окей? Що, трясає тебе? Ле, розслабся, релакс. Ти кажеш, а як я тоді їхав? Денис, а як я тоді їхав? Отак виїжджаєш, а тут зліва несеться. Все, ти цей, релакс, забудь. Такі ситуації бувають досить таки часто. Просто треба бути завжди зібраний. Я зібраний, я тверезий, і я знаю, що я роблю. Тверезий? Ну так, я ж не пив, не випиш. А якби був п'яний, я, може, би не зреагував. Я б не зреагував в ліву сторону. Мамі не розказуй, бо мама буде переживати. Добре? Не переживай, це такий, мабуть, удар буде, якщо такий касательний. Ти такий, не вдома плакати, бо зараз приїдеш сюди, вже очі заплакати. Де я кинув цей? Ти забрав з мами з машини оту штуку? Яку? Ну, то, що ти взяв, то що вона? Ну, ти ж пішов, а я переходжу. Ти кажеш, дядька Михайло трак чуть не роздушив ту сторону, він був зі всією сім'єю. Вони їхали по цій, по 225, як виїхали у Тво. І каже, там коло мосту, каже, от, каже, їдемо, от така відстань, каже, трак. Каже, не збавляє швидкості, я бачу перед ним машина. Каже, я так ногу зразу тільки ногу зразу взяв, він положив. Але там 65 під ліміт, розумієш? І той трак, не зменшуючи швидкості, дядько Михайло порівнявся з ним, і він робить тако, різко вліво. А дядько Михайло зразу, добре, що там була ліва, та знаєш, то emergency pass. І цей, як його? Тетя Оксана, ти дурню, куди їдеш? А вона каже, ага, подивися справа. А потім ти знаєш, що то зразу. Ну, серце починає скоріше стукатися. Я знаю. Але ти зреагував, я теж зреагував, я побачив. Я дивився сюди, а ти. О! І що ти почав говорити щось таке? Чи ж? Я почав говорити і сам забув, що я говорю. Ні, ти щось. О! А я дивлюся, він так їде. Розумієш, що вона чорна машина, її не дуже видно. І вона так вліво вжик. То він побачив, що спереду машини почали ставати, розумієш? І він почав вліво йти, та включив поворот. Подивися. І ти подивися в зеркало! Ну машина! Я був у нього в мертвій зоні. Ти може бути навіть таке, знаєш, що така зона є. Де ти не бачиш машини? Знов чорний, блін. Що мені везе на чорний? А? Того поворота так калатає. Я от не бачу, що в мене все горить. В мене лампочка горіла, тому що в мене зараз перестало швидкості висвічувати. Бум-бум-бум-бум. Там їх десь запобіжно. Именно на мониторе.
буває. А як я тоді висловився, скільки слів я сказав поганих? На двох мовах чи на трьох? Зараз теж сказав пані слово, ти чув? Напевно, ні. Пі-пі-пі-пі! То виривається, не то, що я не хочу то казати, але така ситуація, що... Я бачу, я спокійніше прореагував на то, тому що... Я вже бував в різних ситуаціях, а ти от у перший раз в тебе так вийшло. Як я тобі зараз розкажу, кажу, от їхав до тебе, роби будь-тули. Кажу, знов чорний. Чорний був, я ще доїхав. В окулярах чорний, здоровий, грубий. Ні, отак руки поставили. Ну, нормально. Руки не похололи, все добре. Все добре, у мене голова отута вибраювала. А ти що, ти що, хопився за щось чи що? Я отаку вот. Ні, я отаку вот. То воно було б таке бомц і розлетілося в різні сторони. І машина в тотал знову. Але в мене є свідок, один і другий. Прикинь. А не ось тільки він. Ні, ну так почекай, ми були на своїй лінії, ми нікого не зачіпали. От якби я поїхав вліво, то був би бум. Тобто одне щастя, що з лівої сторони нікого не було. Та все, все. Та що все, все? Деякі люди фан отримують, коли виброс адреналіна буває. Ні, не від того, а... Є машина, яка дуже класна, яка тримала. Отам поїхала. Синя. Бачив от сюди їхала? Ну, бачу. Сині такі? Так. Ну, то вони дуже потужні, дуже. Може, дуже посипають чи що? Може, вони досі пісок туди? Да ні, ну такі машини, що перевозять. Ну, бач, бетон заливають. Та штука може подати бетон на 7-й поверх. Ось така ООН. І може так далеко-далеко перенесено, поки там по дорозі всяка якісь комунікації і ще щось таке. То бетон заливають, два нових будинки. Бо ж у нас їхали їх не було, правда? Почали будувати, тільки форма стояла. Вже натягнули все то. Слабо проїхати без тормозів? Розрахувати швидкість, щоб вона була отак, як тато їде, ні? Ага, взиму попробую. А взиму я так не буду, зато я буду помаліше їхати. Ні. Ні. Бачу. Все возит, да? Ну. Ну, баскетболист.